Кубанські депутати на що? Я хочу сказати, я хочу почати свій виступ, значить, із слів Райкіна, був такий Аркадій Райкін, що ми бригали, допригали до підросткового возрасту. Тобто, значить, що в цьому підрозумівається? Значить, тут Валентина Володимирівна сказала, що капітанка, будемо так сказати, породила це по бусі. Людмила Володимирівна. Чи Людмила Володимирівна сказала, капітанка породила це по бусі. Так чому ж зараз виходить, що мати губить свою дитину? Не треба цього робити. Повинна капітанка і бабуська повинно бути одною сім'єю. Капітанська сільська рада губить. І капітанка губить, ти не путай. Чекай, Діма. Капітанська сільська рада. Давай я це справу. Дай мені слово говори, вона скаже. Ми зараз обіцяли сторону. Я хочу сказати за друге. Оце все, що було, оці всі збори, які проводилися, що це була війна, виходить, між капітанкою і побузькою. Так давайте зараз закриємо до того